нас в головному управлінні щоденно проводиться моніторинг інтернет-мережі з метою виявлення негативних публікацій відносно поліцейського головного управління Національної поліції у Чернівецькій області. Сьогодні, коли було проведено вказаний моніторинг, значить, на інтернет-сторінці соціальної мережі Facebook одного із блогерів було виявлено негативну публікацію відносно заступника начальника управління організаційно-аналітичної роботи аналітичного забезпечення та оперативного реагування Майбороса. Значить, в зв'язку з цим керівництвом головного управління було призначено відповідно проведення комісійного службового розслідування з влученням не тільки працівників головного управління, а й працівників від управління внутрішньої безпеки ДВБ Національної поліції. Значить, в межах вказаного службового розслідування були підготовлені відповідні запити в правоохоронні органи, не лише в межах нашої області, а й по Україні. На даний час триває перевірка по службовому розслідуванню. Значить, сам Майборос в жовтні минулого року був переведений з головного управління МВС Донецької області за погодженням Міністерства внутрішніх справ до на той час у МВС України у Чернівецькій області із-за певних обставин. Ну, я думаю, про ті обставини, які сприяли цьому, він вже безпосередньо сам вам розповість. Шановні представники медіа, я чув, ви дозволите. Я хотів би для більшого користування спитати вас дозволу перейти на російську мову, з якою мені зручніше спілкуватися. Сьогодні один із блогерів виложив інформацію про мене, яка дискредитує мене як сотрудника поліції. Я розумію, всі ці політичні процеси, які зараз відбуваються в країні, хочу сказати, що виложена інформація не має до мене ніякого відношення. Об'ясню, чому. Я хочу вам сказати, що я працював начальником Волноваського райвідділу до цих всіх починаючихся подій і після, ще півтора року. Вот. С первых дней данного конфликта я оставался верным присяге и действовал в рамках украинского законодательства. За что я и весь личный состав, который вместе со мной не изменил присягу, а продолжал выполнять свои функциональные обязанности, РВД ДНР, можете посмотреть, зайти на сайт, внесены в список предателей ДНР, там где я являюсь самым первым лицом. Вот. Так же самое, я хочу вам могу показать, можете вы каждый из вас зайти в Ютубе. Есть ссылка еще 16.03.2014 года, когда это все начиналось, где под названием «Украинская армия выполняет преступный приказ, танками давят мирных жителей». Это я оказываюсь от действий украинской армии в освобождении этих территорий. Вот. В зоне АТО я проработал согласно приказу АТО, год и 4 месяца. Вот. И хочу сказать, это не где-то там в глубинке, а на самой передовой. Если вы мониторите, вы знаете, что Волноваский район, вся линия разграничения проходит через Волноваский район. Это всем известная Новотроицкая, Старая Игнатьевка, Гранитная, Чермалык, Гнутова и так далее. Как вы думаете, если бы хотя бы были какие-то подозрения в тех написанных словах, я смог бы работать там этих полтора года в зоне АТО и выполнять служебные обязанности, присутствовать на всех совещаниях вместе с вооруженными силами, со всем и так далее. Написать можно все, что угодно, чтобы дискредитировать человека. По данным фактам уже я вам хочу сказать, что это я думаю, что это взяли с сайта ОРД. Вот, который еще в 2014 году. Эта информация, она уже неоднократно проверялась и СБУ, и всеми службами. Вот. И если были ко мне какие-то претензии, поверьте мне, я бы уже давно, как сказал один из сотрудников спецслужбы, говорит, если бы вы, Владимир Викторович, хотя бы перешли дорогу в том месте, вас бы уже давно арестовали.
Поэтому претензий ко мне никогда не было и не может быть, потому что эти все факты выложенные, они просто для дискредитации как меня, так и личного состава Волноваского райотдела на тот момент, который был, и так далее. Поэтому я готов ответить на это, я не прячусь. Когда сегодня это утром выложили в Фейсбуке, я сразу зашел к руководству и сказал, давайте соберем брифинг. Я готов ответить на любые вопросы журналистов, и не просто ответить, а с подтверждением фактов. То есть это есть видео в Ютубе, есть список врагов ДНР и тому подобное. Поэтому я готов ответить на все ваши вопросы, которые вас интересуют.